ласка, діточки. Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості «Падіюн» з вересня розпочав свій навчальний рік в звичному режимі. Сьогодні провели перші заняття у відділі дошкільного розвитку «Радість». У ньому навчається 50 діток в 5 групах. Зараз ми перейшли вже до звичайного навчання, але воно також не є зовсім звичайне. Адже нам довелося зменшити кількість вихованців наших. У нас у групах, звичайно, менше дітей, стільки, як і за положенням про позашкільну освіту, 10-12 дітей у нас є, як дозволяють приміщення. Заняття різними способами, зазвичай це заняття і в приміщенні, але зараз нам дозволяє погода, то ми проводимо заняття і на свіжому повітрі. З п'ятирічками тут проводять заняття з малювання, математики, іноземної мови, хореографії та музики. Олександр Шевчук навчає діток математики. Для того, щоб краще засвоювались знання, у викладача є своя спеціальна методика. Я намагаюся все зробити для того, щоб діткам було цікаво. Бо коли цікаво, тоді і знання заходять в голову. В зв'язку із коронавірусом, із тим, що відбувається зараз у нас всюди, ми спробували цього року почати заняття на відкритому просторі, щоб менше діти наражалися на потенційну небезпеку. Діткам подобається, вони задоволені, вони рухаються на заняттях. Музичним та фізичним розвитком п'ятирічок займається Софія Кучерява. На її уроках дітки співають, танцюють та навіть займаються гімнастикою. Також на цьому занятті проводять багато рухливих ігор. Сьогодні у нас день відкриття, у нас цілий тиждень відкриття. І слава Богу, нам погода дуже допомагає, тому що всі заняття ми можемо провести на свіжому повітрі. І це дуже добре, тому що діткам легше адаптуватися, дивлячись, як батьки поряд можуть за ними спостерігати. Так як в нас не можна заходити в приміщення з батьками. Батьки приводять своїх дітей до відділу дошкільного розвитку «Радість» один раз на тиждень. Заняття в них проходять з 9 ранку до 13:00. Кажуть, тут дітки отримують хорошу підготовку до школи. Ми прийшли на підготовку до школи. Враження чудові, дуже гарно тут, гарна атмосфера. Все так на природі, красиво все відбувається. Дітки задоволені, бачу, гарно себе ведуть. Мені подобається, що тут є вже якийсь колектив, який вміє працювати з дітьми.